Ветерани заводу «Зірка» представили унікальну виставку робіт. Експозиція різнопланова. Вишивка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво. На відкритті була й наша знімальна група. В Центральній бібліотеці імені Толстого відкрилась мистецька виставка ветеранської організації заводу «Зірка». В експозицію ввійшли різнопланові витвори. Це і картини, вишиті бісером та нитками, живопис, вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Четверо талановитих жінок, чиї руки свого часу робили снаряди, сьогодні дарують оточуючим відчуття прекрасного. Благодаря одного часу директором був Осипенко, і він дуже нам допомог воспрянути духом. І ми побачили, що ми ще дуже навіть можемо. Посетив наших ветеранів, ми звернули увагу на їхнє творчество. Розумієте, ті руки, які коли-то робили снаряди, о которых говорили золотые руки, они продолжают работать. Вони продовжують працювати, вони продовжують удивляти нас своїм творчеством. Це перша спільна виставка талановитих заводчанок. На полотнах майорять квіти, кружляють пари у запальному танці. Кожна робота заворожує та захоплює увагу. Біля кожної хочеться затриматись і від кожної з них відчути теплоту рук. В творчості наших дівчат, які вишиванки ці зробили, мені розповіла Тетяна Трофімовна, що в деяких її картинах присутствують не два кольори, а 100. Представьте себе полет фантазии. Этих людей Боженька поцеловал в темечко. Понимаете, вот настолько усидчивые, настолько способные и настолько азартные вот в изготовлении своих изделий. Я желаю, чтобы вот это вот начало, которое мы вот положили вашим выставкам, чтобы оно еще повторялось неоднократно, приносило радость вам, вдохновение вам, а радость нам, окружающим. Підтримати майстринь прийшли рідні та друзі, представники заводу. Чимало теплих, вітальних слів лунало на їх адресу. Хвалили митців не лише за успішний дебют цієї експозиції, а ще й за плідну роботу. Знаю, що це не взялось ніоткуда, ваше творчество. Воно з нашого заводу, з нашого градообразуючого. Ви своїми ніжними, умними руками производили порох, робили заряди. Тепер ви делаете вышиванки, рисуете красивые вещи. Это на всю жизнь. Сегодня действительно мы находимся в этом прекрасном помещении и смотрим на изумительные картины, которые предоставили вы, ветераны. У вас золотое сердце, золотые руки. Я хотел бы пожелать вам добра, счастья, не останавливайтесь ни перед чем, трудитесь. За можливість поділитися своїм творчим надбанням шостканцями майстрині подякували організаторам вернісажу. Хотіла би виразити свої глаза благодарність заводу, управлінню ветеранів труда, руководителям. Іщуть тих, хто чим-то увлікається, організують ці виставки і так далі. Ну і, звісно, спасибо великій бібліотеці. Потому что именно они вот нам помогают, организовывают. Всегда у них интересно и всегда они нас приглашают. Спасибо им за это большое. Мистецька виставка ветеранської організації заводу «Зірка» триватиме до 26 листопада. Тож двері бібліотеки імені Толстого відкриті для всіх поціновувачів прекрасного.